Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру. В ефірі «Львів Медіа». Пане Євгене, мої вітання і слава Україні! Героям слава, доброго дня! Частота Дубера заявив, що НАТО має бути готове до поганих новин з України. В інтерв'ю німецькій телекомпанії ARD війна розвивається поетапно, ми повинні підтримувати Україну як в хороші, так і в погані часи. Пряма цитата. На вашу думку, для України зараз який етап війни? Дякую за запитання. Це якраз те, що мені дуже не подобається в інформаційному полі. Ну, в західному це взагалі якийсь кошмар, але і в нашому не набагато краще. Що від того, що ми з вами не п'ємо зараз каву в Ялті, от від цього чогось пішло розхитування того, що нібито взагалі от поразка, все погано, глухий кут, бла-бла-бла-бла. Таке враження, ну ладно, Захід, бо хоча це теж, ну, але українці мене вражають короткою пам'яттю. Знаєте, це от як в золотої рибки, в якої пам'ять десь до 3 хвилин, якщо не помиляюсь. От, давайте трошки просто відступимо назад. Ще не пройшло 2 років з моменту, коли і всі наші друзі, союзники, і наші вороги були абсолютно переконані, що якщо вже Росія прийде, то за 2-3 тижні вона окупує Україну. І давайте будемо чесними, більше половини українців так само вважали. От і власне дискусії точились тільки про те, ну наскільки жорстко ми при цьому будемо чинити якийсь там партизанський спротив. А де ми знаходимося зараз? А зараз, під кінець 23-го року, Російська Федерація дуже пишається тим, що змогла стримати наш наступ. От друга армія світу подає як свою велику перемогу, що вони так і бути за весь рік так і змогли утримати лінію фронту і не дали нам її порвати і винести її просто під 3 чорти за паєбрик. Друга армія світу рік працювала над тим, щоб стримати наш наступ. Ви розумієте взагалі, де ми були і до чого ми прийшли? І чи погані це загалом новини взагалі, чи варто говорити зараз про поразку? А інша річ, це яскравий приклад поганої комунікації і роздмухування надмірних очікувань. От ті самі результати на фронті, які насправді є вражаючими, вражаючими в нашу користь, от вони б абсолютно нормально сприймались, якби перед тим нам не пообіцяли каву в Ялті. От якби перед тим не пороздмухували, що от буквально ось-ось, як там це у казацького великого поета «Урами ломім гнуться шведи», от, ну, власне, от нема чого було, власне, роздувати бульбашку очікувань. При тому, знаєте, ну, всі, хто на фронті, вони таких ілюзій не мали. Всі, хто хоч якось достатньо тісно пов'язані з фронтом, вони таких ілюзій не мали. Коли оце вийшла стаття Залужного в The Economist, і буквально за кілька днів по тому мені встигли раз 10 ваші колеги-журналісти задати питання, що от, ну, питання були різні, але вони починалися ці. От, стаття Залужного стала холодним душем. Я такий сижу, камон, для кого? Це оце вже стало холодним душем для мене, насправді. Я недооцінював, виявляється, в якій теплій ванні сиділа значна частина нашого тилу. От виявилось, що те, що я вважав очевидним для всіх, а насправді це теж була наша інформаційна бульбашка, умовно кажучи, у тих самих контужених атошників. От для мене, наприклад, в статті Залужного не було просто жодного слова нового. Ні для кого з хлопців на фронті не було там жодного слова нового. Ми це все знали ще влітку. От, але виявилось, що частина нашого тилу більше дивилась, скажімо, за не за тим, що реально відбувається, а за тим, що ще давно навесні пообіцяли. І чомусь просто яскравим прикладом того, взагалі, куди ми схибили, от в чому ми схибили, і чому тепер такі гойдалки. Для мене от яскравий приклад — це оця заставка, яку я постійно чую в Київстарі. Коли я комусь дзвоню, там зайнято. І от я чую такий гарно поставлений голос. Ваш абонент розмовляє, і поки він розмовляє, перемога наближається. От ми самі себе переконали, що ми можемо просто сидіти, займатися своїми справами, розмовляти по телефону, а перемога наближається. То от від такого нашого ставлення, дійсно, вона почала трошки наближатися не до нас. Вона трошки почала наближатися до Москви. От згадайте 22-й рік. Ми реально всі тоді жили цією війною. Далеко не кожен був з автоматом в руках. Але кожен робив хоч щось. І всі розуміли, що ця війна, от, ну, от вона на виживання. Що або ми щось зробимо, або нас не буде. А за 23-й рік, саме тому, що наші захисники і захисниці насправді дуже якраз якісно роблять свою роботу, зверніть увагу, ми тут, бачите, розчаровані, ми тут соплі пускаємо, тому що ми не прорвали їхній фронт і не взяли Крим.
Але про те, що вони прорвуть наш фронт і попруть знову на Харків, на Київ, ну зверніть увагу, ну всім зрозуміло, що це абсолютно зараз неможливо. Тобто фронт тримають абсолютно міцно. Небо над нами тримають достатньо міцно. Да, шахеди окремі пролітають, ракети окремі пролітають, але вибачте мене, жоден з нас ніколи не бачив над головою ворожого бомбардувальника. А повірте, це величезна різниця. Спитайте у сирійців або у чеченців. От, таким чином, міцний фронт, закрите достатньо небо, Захід взяв на себе, переклав на своїх платників податків наш держбюджет, і в результаті ми вирішили, так все ж класно, можна ж просто нормально жити і чекати на перемогу. От, ну, а тепер під кінець року оцей, власне, холодний душ, який ми просто вперлись в той банальний факт, що перемога – це дуже важка робота і не тільки робота армії. Що перемога – це важелезна робота всієї нації. От взагалі у великих війнах не перемагає тільки армія, у великих війнах перемагає тільки нація. І армія теж перемагає, тільки якщо їй дуже сильно допомагають, і вибачте, якщо вона ще й достатньо чисельна. На мою думку, наша найбільша провина – це провал мобілізації цього року. І от саме зараз ми вже вигрібаємо прямі наслідки цього на фронті. От цілком може бути, що нам доведеться здати Авдіївку. От ту саму Авдіївку, яка вистояла з 14-го року, яка лишалась єдиною частиною отої лінії розмежування 14-го року, яка утрималась цю велику війну. Всі інші лінії росіяни здавали на перших тижнях, коли був повний бардак, там, ну, зрозуміло. Тоді було багато помилок, вони одразу прорвались, Авдіївка вистояла. А от зараз, можливо, їй доведеться здати. І не є секретом чому, а просто тому, що їй недостатньо є людей, щоб обороняти. От просто не вистачає в нас там резерву. От, і це питання не до армії, це питання до тилу. Це питання до нас з вами, чому в армії не вистачає людей. Ну і насправді мені здається, що цей кінець року він має стати дійсно часом такого, скажімо, протверезішення, переосмислення. Це зовсім не те саме, що впасти в зрадну і зрадоньку, бо її нема. Зрадної зрадоньки зовсім нема. І я ж кажу ще раз, за підсумками цього року москалі пишаються, що ми не прорвали їхній фронт і не винесли їх нафіг. От, але, вибачте, нам цього дійсно мало. Тобто тут нема зрадної зрадоньки, нема провалу, але є дуже серйозне недопрацювання. І недопрацювання в першу чергу не армії, а недопрацювання саме тилу. І якщо ми нормально, здорово це усвідомимо, от без пропала всього. Але так, ми винні в тому, що ми розслабились. А на жаль, розслабитись рано. Бо на Росії нічого не помінялося. От вони переконані, що вони переможуть в цій війні. В них не мінялась ціль, а їхня ціль – це, вибачте мене, не у цій окупованій зараз території. І їхня ціль навіть не тільки Київ. Їхня ціль в тому числі і Львів. От їхня ціль, от хіба що Закарпаття вони збираються віддати Орману. От і він чесно працює на те, щоб це заслужити. От, так, як він їм допомагає, то да, вони йому винні, вони збираються розрахуватися Закарпаття. От, ну там, не знаю. Ну так, він таку ціну за газ платить, що очевидно йому щось мають дати взамін. Ну от наша Закарпаття йому і збирається дати. А все решта ні. Оскільки поляки нам допомагають, то Галичину їм ніхто не збирається вже віддавати. З такою пропозицією вони до поляків звертались до війни, на щастя поляки їх послали, то тепер пропозиція вже не дійсна. От, тому все зрозуміло. Росія збирається окупувати всю територію України і вважають, що якщо їм на цього треба ще рік або два, то нічого страшного в тому нема. Ну, будуть перти рік або два. Більш того, в них навіть є достатньо конкретний план з датою 2025 рік. І вони, до речі, це знову ж таки, вони почали нас тверезо оцінювати. Вони нас поважають тепер. І вони всерйоз вважають, що в 24-му році їм великі здобутки не світять. Що от ходити на Київ, Харків або десантуватися під Одесою, це точно вже не варіант. Але вони хочуть потриматися 24-й рік, як там це мальчишки-мальчишник там казав, день постоять, де ночь придержаться. От, а за цей час в Штатах виберуть Трампа. От, чи як вони його ніжно називають, Трампушку. От вони просто вірять в його вибору, знаєте, як ото в друге пришестя. От, але, на жаль, в них є серйозні підстави на це сподіватися. Це цілком може дійсно стати. От, і от тоді приходиться омріяний ними Трампушка, нам перестають постачати зброю та БК, і от тоді-то вони розвертаються по повній і приходять в 25-му році. От, і нам треба це розуміти. А насправді станеться це чи ні, залежить від нас з вами. Станеться це чи ні, залежить виключно від того, наскільки ми зараз цю загрозу усвідомимо. От в 22-му ми загрозу усвідомлювали, і тому ми змогли її відбити. В 23-му ми розслабились, ми перестали розуміти, що нічого насправді, що загроза не те, що нікуди не зникла,
А навпаки, для того, щоб її реалізувати, тепер мобілізують абсолютно іншого масштабу ресурси, ніж було в 22-му році. От, якщо ми це усвідомимо, я абсолютно переконаний, що ми і цю загрозу здатні відбити. Але для цього ми знову маємо воювати всією нацією, як це було в 22-му. Для цього ми маємо мобілізувати ще хоча б 500 000 людей. А якщо ми все ж таки матимемо десь 1 000 000 людей в реальному, а не віртуальному, от оперативному резерві, це буде зовсім інша історія, зовсім інша війна. Між іншим, коли ми оцінюємо перемоги і поразки цього року, взагалі-то варто пам'ятати, що ми весь цей час воюємо меншою кількістю людей, ніж наш ворог. Ми весь час воюємо проти переважаючого кількісного ворога. Ми жодного разу не змогли поки що виставити на фронт хоча б один до одного стільки солдатів, скільки у окупантів. Ну так, якщо ми говоримо... І це питання не до армії, знову ж таки. Але знову ж таки, якщо ми... Армія до неї потрапив. І пане Євгене, я просто тут хотіла уточнити, тому що там говорять... Знаєте, в нас такі дуже часто емоційні качелі, але, як ви кажете, в українців дуже коротка пам'ять, і, в принципі, кожні вибори це демонстрували. А зараз, якщо говорити про війну, то взагалі геть зовсім. Тому що, ну, давайте говорити чесно, в росіян був успіх. Наприклад, в них був Бахмут, Креміна, Авдіївка. У нас, в свою чергу, це роботи на Вербове, Лівий берег Дніпра, знову ж таки, Кліщівка та Андріївка. Тобто, те, що ви казали, нас менше... Але це не означає, що ми поступаємося. Ми десь зараз вирівняли шайки. Що переб'ю, як це вже пішло вважати Бахмут успіхом росіян. Ну от, якщо за їхньою риторикою йти, так. Ну, за їхньою, так, але не дай Господь нам таких успіхів. Так, я погоджуюсь. Такий здобуток за таку ціну, ну слава Богу, що ми все ж таки так не воювали. І ну, тут просто, знаєте, я от до чого вела оце питання своє. Тому що, якщо вже підбивати підсумки року, то я з вами погоджуюся, що нам треба всім нарешті прокинутися і зрозуміти, що 2-3 тижні – це не про перемогу. 2-3 тижні – це про те, щоб було вистояти. А перемога – це довготривалий процес. І коли нам говорять про війну на виснаження, як ви вважаєте, який найбільший дієвий інструмент є в нашого противника? Моя суб'єктивна думка – те, що впливає на тил – це ІПСО. Але питаюся у вас, як у фахового експерта. Ну, я все ж таки, я їхні ІПСО недооцінював би. Вони впливають, але, до речі, не так все ж таки на наш тил. Як не дивно, нам швидше прилітає вже так, позалишковому. Їхні ІПСО дуже успішні на загальному заході. Я вважаю, що от на Західному фронті, так би мовити, який є не гарячим фронтом, який є інформаційним, але те, що відбувається на ньому, на жаль, напряму впливає на постачання нам зброї і БК. Так от, отам на Західному фронті вони досягли набагато більших успіхів, ніж на фронті військового. От і ці дві речі дійсно дуже взаємопов'язані. Притом вони пов'язані, тут такий зв'язок. Дивіться, вони досягають успіхів на Заході в інформаційному полі. В результаті нам приїжджає менше зброї і БК. От в результаті в нас менші успіхи на цьому от реальному гарячому фронті. А як тільки наші успіхи на гарячому фронті менші, це знов одразу розкручується в західних медіа, і там стає ще більше песимізму з приводу допомоги нам. Тобто це процес, який йде отак по спіралі. І вони от в цьому, на жаль, в інформаційному фронті цього року, я б сказав, що у наших ворогів дуже великі успіхи. Набагато більше, ніж військові. А суто з військової точки зору, єдиний їхній ресурс, який дійсно становить для нас проблему, це просто кількість людей. От кількість людей в них дійсно значна. І вони збираються її ще збільшувати наступними хвилями мобілізації. І, на жаль, є деякі речі, які можна компенсувати тільки такими ж мобілізаціями з нашого боку. Оце от треба в першу чергу для нас зрозуміти і прийняти. Що, вибачте, коли їх 400 тисяч, то поки ми не виставили проти хоча б теж 400 тисяч, то ми можемо тільки оборонятися. От меншими силами можна тримати оборону, і навіть дуже добре тримати оборону. Але меншими силами винести ворога, ну, вибачте, для цього потрібна була б абсолютна технічна перевага, ну, а якої, вибачте, нема де взяти, технічно ми з ними на одному рівні. А як ви ставитеся до цієї тези про перехід в оборону? Це от я, ну, протягом кількох тижнів бачу, що це одна з найпопулярніших тез, порад. Це одна з найпопулярніших порад від різних експертів і наших, і закордонних для сил оборони на зиму. Мовляв, станемо в оборону, підготуємо резерви і навесні знову почнемо. Ні, ну давайте не плутати. Те, що просто зима взагалі буде позиційною війною, це витікає просто з характеру зими. От особливо такої теплої та вогкої зими, як зараз у нас.
Коли, якщо вже вдарять колись морози і ґрунт зовсім промерзне, то по них знову можна наступати, що нам, що ворогам. Поки під ногами багнюка, ні ми, ні вороги, в принципі, активно наступати сильно не можемо. От зверніть увагу, де зараз основні бої ведуться. В межах населених пунктів, фактично. Тобто про те, щоб десь активно їздити по пересіченій місцевості, ну, не по цьому ґрунту. По болоту танки не їдуть, і це стосується що наших танків, що ворожих. От, вони грузують, вони абсолютно однаково. Тому війна це в будь-якому разі жодним чином не затища. Але це зменшення саме пересування. Тобто обидві сторони будуть максимально нищити одна одну, але практично без змін лінії фронту. Тобто основна задача на зиму буде, що в нас, що в них, просто максимально знищити ворожого особового складу, ворожої техніки, але при тому без яких там проривів, там великих пересувань. А власне перейти для нас в оборону взагалі не на зиму, а надовго і всерйоз. Окей, перейдемо, і що? Далі що? Ми то можемо в обороні витримувати дуже довго. Але росіяни можуть ще більш довго робити мобілізації. Росіяни можуть потроху поновити роботу своєї оборонки, яка зараз не витягує. Їхня оборонка не встигає зараз поновлювати стільки техніки, скільки ми за цей же час спалюємо. Тобто вона в них працює, притом працює в три зміни. Але коли, наприклад, приїжджає 70 приблизно танків на фронт, 20 нових і 50 вони знімають складів консервації. А за цей час ми знищуємо більше 100. От і оця різниця, вона кожного місяця поки що зростає. Тобто, поки що в цьому сенсі, до речі, чомусь дуже мало говорять про те, що було найбільшим успіхом нашого наступу цього року. А це співвідношення втрат. Це те, власне, що по особовому складу, навіть в наступі, ми втрачали в 2-3 рази менше, ніж знищували наших ворогів. А по техніці це співвідношення навіть до 5 приблизно доходить. От і таким чином оця різниця, вона наростає. А якщо ми просто стаємо в глуху оборону, ну що, даємо їм таким самим, тим самим час на додаткові мобілізації, даємо їм час поновити оборонку. От, а тим часом Захід, ми бачимо, що Захід не міцніше, а слабше. Тобто, якщо на 24-й рік, швидше за все, нам ще збережуть той рівень допомоги, що був до того, і то, я кажу, швидше за все, бо бачите, в Конгресі США вже з цим проблеми, вже тепер в Європі не один Орбан, до нього ще Фіцо долучився, а скоро ще Вільєр до них третій додасться. От, тобто, насправді, Захід слабше. Там гойдалки, там демократичні суспільства, де можна багато що розкачати на тему, а чи воно вам треба, а чи ваша то війна. От, а якби їм поки реально не були, стріляють не по них. Тому перехід в глуху оборону для нас – це просто відтягування кінця. Якраз навпаки, наш шанс в тому, щоб переламати хід війни і якомога швидше винести їх, не дати їм часу на переозброєння, не дати їм часу на ще кілька хвиль мобілізації. Власне, в нас тому недостатні успіхи поки що, що якраз багато з чим зволікали, багато з чим тянули. На жаль, з об'єктивних причин. І наша мобілізація йшла повільно, і залізо від союзників доїздило дуже повільно. От, але ж факт є факт. Вибачте мене, минулої осені ніякої лінії Суровікіна не було. І навесні ще навіть цього року вона була ще далеко не повна. А коли їм дали 9 місяців окупація, ну то от потім ми дивуємося, чого ми не змогли прорвати те, що вони 9 місяців старанно накопували 400 тисячами людей. От то, власне, час на війні – це дуже важливий ресурс. Чим більше ми його дамо нашому ворогу, ну от повірте, він ним не знехтує, він ним скористається. Давайте ще уточнимо один нюанс. Ви сказали про залізо від наших союзників. Очевидно, що на Заході зараз дуже змінюється риторика, і журнал «Тайм» тому свідок, тому що якщо минулого року людиною року було визнано Володимира Зеленського та український дух, то цього року в номінації на це звання опинився Путін. І якби, ну, це факт. Так воно є. Це Захід. На жаль. Так, це Захід такий, як він є. Іншого Заходу для нас немає. От, взагалі, іншого світу для нас немає. Ми маємо перемогти і вижити от в цьому реальному світі, в такому, який він наразі є. Але от саме, ми вже частково з вами говорили про те, що як російське ПСО впливає на Захід, так? Але є ще
знаєте, такі реальності, які не хоче чути не тільки українець, але й представник західного світу. Тому що, от, наприклад, для мене було дуже дивно, як Ллойд Остін начебто відреагував на потребу України в снарядах. 17 мільйонів снарядів, як пише «Українська правда», саме таку цифру озвучив український генштаб очільнику Пентагону. Той начебто сказав, що це не зібрати... Зараз дуже важливе. Слухайте, ми з вами зараз обговорюємо як нібито інформацію, щось достовірність чого ми насправді з вами не знаємо. От і це, до речі, це один з механізмів. От ми з вами зараз продемонстрували взагалі, як працюють ІПСО. От я, до речі, не знаю про 17 мільйонів, це правда чи ні. До речі, якщо правда, це б мене швидше здивувало, бо це дійсно ставило під питання компетентність наших військових. Але враховуючи, що поки в нас немає особливих, скажімо, підстав сумніватися в компетентності наших військових, я думаю, тому швидше я сумніваюся в тому, що просили 17 мільйонів снарядів. Бо це дійсно абсолютно нереальна цифра, і я не думаю, що Залужний може цього не знати, що це нереальна цифра. От, на складах Російської Федерації взагалі всього зараз лишилось 4 мільйона снарядів. Плюс 1 мільйон їм зараз привіз товариш Ін. Ну, це окрема історія. Це ще питання, кому товариш Ін більше допомагає. Бо я вже бачив у руських воєнкорів фотографії САУ «Гвоздіка», яка тепер ідеально відповідає назві. Тому що, власне, гарматка отак от, як квіточка розвернулась, доїхали корейські снаряди. От, вони просто вибухають в стволах. А що ви хотіли від країни, в якій по столиці їздять вантажівки на дрогах? От я зараз не прикалуюсь, там реально їздять вантажівки на дровах. От, так от, але до того, що 4 мільйона в Росії, один досипав Ін, і ще десь 1 100 000 вся російська промисловість виробляє за рік. Ну, вибачте, в цій ситуації вважати, що Захід може отак взяти і насипати нам 17 мільйонів, ну, я не думаю, що Залужний настільки наївний. Я думаю, що швидше якась помилка в інформаторів, які давали інформацію пресі. От, але до того вертаємося. Зверніть увагу, є якась інформація, яку ми не знаємо, це правда чи ні. Але ми чомусь одразу починаємо її обговорювати так, ніби це точно правда. І це, м'яко кажучи, не перший випадок. Отак це і працює. Роблять будь-який вкид, а далі цей вкид починають обговорювати, вже ніби відштовхуючись від нього. От ніби це вже базова лінія, ми ж всі це знаємо, а тепер прокоментуйте, що ви думаєте. Стоять бояться. Давайте спершу запитаємо, а ми це дійсно знаємо чи ні? Найяскравіший в цьому сенсі і, на жаль, найбільш такий руйнівний приклад – це стаття Саймона Шустера, досвідченого агента Російської Федерації, я абсолютно так ствердно це кажу, тому що, знову ж таки, в українців часто пам'ять як золотої рибки, от десь на 3 хвилини, а я чомусь чудово пам'ятаю 18-й рік, коли цей самий Саймон Шустер, не плутаємо з Савіком, так от цей самий Саймон Шустер видав журналістське розслідування про страшних неонацистів з батальйону Азов, які збирають під свої прапори кримінальників та націй з усієї Європи. І це тоді нам вилилось в слухання в Конгресі США, в велику затримку до тодішньої і без того доволі скудної допомоги. Да? От, тобто, вибачте, ми цю людину вже знаємо. Ми добре знаємо, на кого він працює і наскільки ефективно працює. Це саме фахівець із зривання західної допомоги нам. Так от, якщо ви пригадуєте, приблизно 1.5 місяці тому цього агента знову активізували. От вийшла величезна стаття в Time, де, якщо прибрати купу різних там душещипательних оцих всяких подробиць, то якщо в сухій вижимці лишається дуже така проста картинка. От на Банковій сидить кривавий диктатор, який не хоче знати реальну ситуацію на фронті, який жене солдатів на смерть, на дурні штурми. Армія розуміє, що війна в глухому тупіку, і що це все не, що перемогти Росію нереально. Ключовий меседж. Армія розуміє, що перемогти Росію нереально. Знаєте, від жодного солдата я цього не чув. Так от, але натомість армія саботує накази, при тому там по контексту так виглядає, от, ніби Верховний Головнокомандувач віддає накази ледь не по кожній конкретній посадці, кожному конкретному взводу. От, а ці взводи в цих посадках саботують ці накази. От, але все суспільство втомилось і хоче мирних перемовин, але йому це навіть бояться розповісти, а тим часом його оточення краде як в останній день, і непотрібна війна триває. От знову ж таки, в мене одразу, знаєте, такий ефект дежавю. А ми це вже чули. От це вже було, як казав класик. От заміняємо Зеленського на Порошенка, заміняємо Єрмака на Свинарчуків, і ми повністю отримаємо ту саму конструкцію, якою нам валили попереднього президента в 2019 році. Кодзіми на це повелись.
От, а далі виявилося, що і наступний президент теж не капітулює перед Росією. І от як тільки на Банковій сидить хтось, хто не капітулює перед Росією, він одразу стає кривавим диктатором. Якщо ви пригадуєте, в нас був кривавий пастор, потім в нас був кривавий барига, от наразі в нас кривавий клоун. От, ну, власне, от хто б не сидів на Банковій, якщо тільки він не капітулював перед Росією, все, він кривавий диктатор, якому одному потрібна ця війна, бла-бла-бла-бла. Одна й та сама конструкція. Але ж страшно те, що от виходить ця штука, а далі проходить місяць, і вже в газеті «Більд» з'являється вкид, який вже базується на тій картинці від Шустера, як нібито на доконаному факті. Що от реально картина така, а тепер базуючись на ній, і далі там йде про те, як Байден та Шольц, два мудрих старця, будуть нашого молодого гарячого президента заземляти і приводити до реальності. От отак це працює. Спершу просто щось вкидається, абсолютно неперевірене, або з ненадійного джерела, або у випадку Шустера навіть з добре вже відомого надійного російського джерела, а далі вже інші медіа відштовхуються від цього, як нібито від реальності. От саме так Захід перемагає в оцій інформаційній війні. Вибачте, не так, Росія перемагає на Заході в інформаційній війні. Бо вони не соромляться просто взяти і з нуля сконструювати ту реальність, яка їм потрібна. Ну, як приклади, ми вже багато про це говорили, зокрема, українські журналісти, коли ми на щось посилаємося, ну, бажано вказати це джерело, так? Ну, це так. Журналістська етика. Тут неназвані джерела, наближені до Офісу Президента, розказали, як все пропало і як все погано. Або наближені джерела до Білого Дому сказали, Україна більше не отримає зброї, тому що шалена корупція. Хто сказав, потім невідомо. Якщо навіть потім цю інформацію офіційні особи спростовують, але що називається, пішла брехня по селу. Так, так, так. Вже називається, що те саме. А твоя донька Шльондра. Так чекай, так в мене ж син. А от тепер ходи і в кожній хаті розказуй, що в тебе син. От саме так це і працює, на жаль. От, і тому ми маємо про це постійно пам'ятати, і саме кожен із нас, перш ніж транслювати будь-яку інформацію, от на секунду зупинитись і подумати, а чи я впевнений, що ця інформація правильна. Ну і тут я би ще додала, ви назвали такі кричущі випадки, мене на безпосередньо, ну, в західній пресі, мене ще з останнього, що вразило, це матеріал BBC, де вони, спілкуючись за їхніми словами в месенджерах з українськими військовослужбовцями, розказують про жахливі втрати наших захисників, які штурмували лівий берег, і як це все відбувалося. Ну, а я перепрошую, а що, хтось вважав, що такого роду операції можуть бути без втрат? От це логічне питання. Там, звичайно, були втрати достатньо значні. І знову ж таки, ну, в мене там друзі зараз. От зараз на лівому березі мої побратими, теж маю з ними час від часу спілкування в месенджерах. До речі, далеко не завжди в них там є взагалі зв'язок. І є в них втрати, але, ну, знаєте, я так скажу цинічно по-військовому. Насправді втрата кожної нашої людини – це трагедія. Але суто з військової точки зору, де працює, вибачте, статистика, так от там втрати набагато менші, аніж мали би бути взагалі при такому масштабі операції. Якраз поки що там тьфу-тьфу-тьфу в цьому плані, дай то Боже. Про втрати ворога хотіла у вас уточнити. Британська розвідка говорить про те, що в росіян 320 тисяч пораненими та вбитими, однак точної цифри навіть не знають у самій Москві. Ви ж згадували статтю там... До речі, в останнє вірю. В останнє теж вірю, так. Да, в останнє, що в Росії такий бардак, що вони дійсно можуть навіть не знати реальну цифру своїх втрат. Ну, да. Давайте чесно, їм ще так все одно... Ні, ну то зрозуміло, що все одно, ну суто з військової точки зору бажано знати, але от, враховуючи масштаб бардака, цілком допускаю. Ну і як писав Залужний, ну такі втрати вже би давно, навіть якщо, ну коли вони були менші, вже би давно зупинили будь-яку армію світу, адекватну, очевидно. І росіян, так. Так. Та. Більш того, навіть росіян раніше таке зупиняло. Ми якраз значною мірою недооцінили, настільки взагалі Росія деградувала за останні десятиліття. Якщо ви пригадуєте, Радянський Союз втратив 15 тисяч в Афганістані, при тому, що за 10 років. І ця війна стала настільки непопулярною, що Союзу довелося звідти забратися, фактично цю війну програти. От, і це було, до речі, далеко не останнім фактором, коли, власне, народ вирішував зберігати Радянський Союз чи розвалювати його під три чорти. Афган, до речі, дуже додав якраз до того, що наша нам взагалі ця імперія. От, далі, Чечня. В першій чеченській Росія втратила 7,5 тисяч за 2 роки. І цього вистачило, щоб вони звідти забрались.
В нас, оця, до речі, остання оця британська оцінка мені видається дуже заниженою. Там, де вони говорять про те, що саме вбитими десь 1050, це однозначно занижена цифра, дуже сильно занижена. Наче 300 тисяч, які дає наш Генштаб, я коментувати не буду. Все ж таки війна це завжди... я не знаю в історії людства війни, в якій кожна сторона не перевищувала б втрати іншої. Це якби, в мене немає підстав вважати, що українці є абсолютно унікальними за всю історію людства. Коли Залужний, наприклад, писав для «Економіст», тобто, виходячи з того, що там це читатимуть західні аналітики, які мають доступ до інформації. Він давав цифру 150 тисяч вбитих росіян. От це дуже корелює, до речі, з цифрою, пам'ятаєте, ще на початку нашого літнього наступу була одна з утєчок з Пентагона, де Пентагон оцінював на той момент в 120 тисяч саме вбитих росіян. От оці цифри мені видаються набагато достовірнішими, аніж оці от 50-70 тисяч, які зараз дають британці. 120-150 воно виглядає, але в будь-якому разі, яку б ми з цих цифр не взяли, це все одно набагато більше, ніж це по-любому, грубо, це десяток Афганів, або 20 Чечні. І нічого. І солдатські мамочки, які під час Чечні виходили на демонстрації, а в цю війну вони стають чергу за Ладою Каліни. За шубами. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про армію, чи варто говорити про те, що якщо знищити якусь офіцерську ланку, то армії наступить кінець? Чи це вже зараз так не працює? Ні, це так працює, просто офіцерської ланки теж достатньо багато. Все-таки прям всю її знищити не така проста задача. Але так, в цьому сенсі, справа в тому, що офіцерський склад, особливо досвідчений, він не компенсується масовою мобілізацією. Масову мобілізацію можна набрати солдатів. На крайняк можна там, скажімо, сержантський склад із мобіків, з тих, що колись служили і щось ще пам'ятають, якось набрати, хоча то вже таке. А от офіцерський, командирський склад, це все ж таки мають бути саме професіонали. Оце теж професія, на яку вчаться. І от але давайте теж будемо відвертими. В нас значною мірою офіцерський склад тримається на так званих піджаках. Тобто це люди, які колись 200 років тому закінчили військові кафедри і просто формально є офіцерами запаса, а зараз їм довелося стати неформально. І давайте будемо чесними, в нас армія тримається на цих піджаках, і середній піджак нічим виявився не гіршим за середнього саме кадрового офіцера. От так само є дуже різні. От від дуже успішних до повних дуболомів. Але статистика десь така, що середній піджак десь такий же, як середній кадровий. Російська влада підтвердила те, що в Україні загинув генерал-майор Володимир Завадський, і це сьомий військовий генерал, який загинув в Україні від початку російського вторгнення. Принаймні я порахувала, по моїми підрахунками це сьомий, я можу помилитися, може когось пропустили, але пане Дикій, наскільки це великі втрати для армії? Це для російської армії це невеликі втрати, там генералів в сотнях, але це дуже важливий показник. Це показник того, що в них управління відбувається абсолютно в ручному режимі. І те, що генералам доводиться напряму командувати на передовій, це показник того, наскільки все ж таки в них навіть зараз, після майже 2 років війни, наскільки погано налагоджене управління. Цього, в принципі, не має бути. От генерал має бути достатньо далеко, а на передовій мають бути не генерал-майори, а просто майори. Вже навіть полковників на передовій має бути не так вже і багато. До речі, це ми так зачепили один цікавий момент. З того, що в нас дуже багато проблем, і ми під кінець року почали нарешті про них говорити, з цього аж ніяк не витікає, що в їхній армії все чудово. От в них просто насправді проблем ще більше, ніж у нас. Просто їх при тому і кількісно більше. Більша армія з значно більшими проблемами, от з купою теж косяків, помилок і так далі. Це нікуди не ділось. Від того, що ми не здобули того, що хотіли, і побачили, що в нас все далеко не ідеально, з цього не витікає, що вони раптом стали отою другою армією світу, яку нам малювали. Якби вони такими були, вони б нас перемогли ще навесні 22-го. І з того часу вони набагато кращими не стали. Але, на жаль, з того часу їх стало набагато більше. Але дивіться, тут ще я би сказала про те, чим ми точно відрізняємося, це тим, що ми критикуємо. І, по суті, суспільство таки чує, до критики дослухається. Може, трошки запізно, але дякуємо і на тому, що називається. Темпо стрімко, так.
Так, але тут ще є важливий феномен, я мушу вас це запитати. Тому що мені здається, що саме волонтерський рух сьогодні, ну, це очевидно, та, до Дня волонтера ставлю це запитання, але їм треба відказати дякую, напевно, теж кожного дня. Це теж важливий феномен, який, до речі, тримає українську армію. Дякую кожного дня. Ну, їм, нам, тому я тут дозволю собі це сказати, саме тому, що я, ну, весь час хоч щось, але волонтерю. Я це називаю мікроволонтерством, той рівень, на якому я працюю. Це там не притула, там не щось таке, не жничмут. Але мікроволонтерство, дійсно, ну, є частиною щоденного мого життя. І я не вважаю, що за це треба дякувати. Вибачте мене, це питання нашого спільного виживання, нашої нації. От хтось взяв в руки автомат, хтось з якихось причин не може того робити, то відповідно він саме має робити все для того, хто замість нього зараз там з автоматом. От я це сприймаю саме так. От я намагаюсь хоч трошки відпрацювати те, що я наразі не на фронті. От і при тому, що так, в кого в мене, на жаль, дуже вагомі причини не бути на фронті. От там це коли такий автопчик, коли на новинарні я почав, ну, з перших, мабуть, в нашому інформпросторі піднімати питання про проблеми мобілізації. От там одразу налетіла купа коментів. От ми з Лиховієм тоді Дмитром сиділи. От сидять два здорових кабана. А чого вони самі не на фронті? Ну що, Дмитро вже зараз капітан ЗСУ. От, а я тоді поділився своїм рецептом Хилянта, що насправді він дуже простий. Ідеш на фронт ще тоді, коли це не було модно. Вертаєшся з фронту через реанімацію та інвалідність, і тебе більше не беруть. Да, от на жаль, є така реальність. Так, але і то все одно я щодня відчуваю, що значить я зобов'язаний щось зробити для тих, хто замість мене зараз там. Тому волонтерство – це, вибачте, не про подяку. Це наше спільне виживання. Кожен робить те, що він може зробити. Ну, але тут я би сказала, що волонтерство у нас на багато вищому рівні стоїть, ніж в Російській Федерації, ніж країні-агресорки. Вони намагалися щось копіювати, але так як волонтерство підковкує і розвиває. Хоча б на нашому рівні, я підкреслюю слово «хоча б», бо насправді воно в 23-му, на мою думку, набагато на нижчому рівні, ніж мало бути. От в 22-му була інша картина. Да, але щоб було хоча б на нашому рівні, для цього, в принципі, потрібне достатньо вільне суспільство. От, а це, як ви розумієте, не про Росію. І вони зіткнулися з дилемою, що можна було б, скажімо, дати багато інших свобод і хотіти від суспільства волонтерства. Ну, але ж тоді це рано чи пізно обернеться проти влади, тому вони обходяться тим, що краще вони обійдуться без тих, скажімо, послуг, які могли б надавати волонтери, аби тільки, не дай Боже, не ослабити греки. Пане Євгене, прогнози робити невдячна справа, але я запитаюся, чого чекати? А від нас з вами залежить. От, власне, від того, як ми усвідомимо чи не усвідомимо результати 23-го року, і з плюсами, і з мінусами, і те, чого вдалося добитися, і те, чому не вдалося все, що хотіли, от від цього насправді залежить. Якщо, от реально, так само, як навесні 22-го року, все в наших руках. От ми тоді, хай запізніло, да, ми не готувалися до війни, це наша помилка, і ми за цю помилку страшну ціну абсолютно заплатили. Протому, на жаль, як завжди буває, заплатили переважно якраз не ті люди, які казали, що війни не буде. От, ну, але добре, то вже історія. Наразі ми, от рівно так само, як от навесні 22-го, коли вже війна прийшла, от тоді ми її усвідомили і кинулись всі робити щось, щоб її виграти. Результат був дуже очевидний. От ми весь 22-й рік ми перемагали. От в 23-му ми розслабились, ми вирішили, що війну відвоюють просто оті, хто зараз вже в пікселі. От все, от ми їм зарплату платимо, ми їх туди відправили. Я б навіть так сказав, ми ними пожертвували. І от вони тепер хай цю війну воюються, а ми тут собі, а ми вже зробили, що треба, ми вже тепер можемо просто чекати перемоги. Ну, якщо ми в 24-й рік перейдемо з таким баченням, ну, боюсь, що перспективи погані. Якщо ми зробимо зараз роботу над помилками і в 24-му поведемось інакше, ніж в 23-му, тоді в нас шанс знову з'являється, і шанс, я б сказав, дуже непоганий. От я вважаю, що все залежить від того, чи змінимо ставлення в першу чергу до нашої мобілізації. Ну, а вдруге, це ключове, це 90% успіха або поразки. Ну, але далі я б ще сказав, що нам ще, крім мобілізації людей, нам ще потрібна мобілізація фінансів. Що, може, в 24-му році ми перестанемо плиточку класти і фонтанчики робити? Або як зараз там, моя київська адміністрація місточок в парку будує, то, може, ми такі речі все ж таки відкладемо на після війни, а ці кошти все ж таки направимо на нашу власну оборонну промисловість? Щоб через рік не залежати від того, все ж таки оберуть там Байдена чи оберуть там Трампа?
Насправді я вважаю, що в нас є для цього всі ресурси, і людські, і матеріальні. Але їх треба мобілізувати і людей, і фінанси. От, тобто зрозуміти, що така велика війна виграється тільки всією нацією, а не просто тільки тими, кого ми вже відправили до ЗСУ. Пан Євгене, я вам дякую за цей тверезий аналіз. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру, був у ефірі «Львів Медіа». Пане Євгене, ще раз мої слова вдячності за розмову. Нема за що, одну справу робимо. Тримаємось. Тримаємось, дякую.